Привіт! Країни Європи постійно розширюють свою підтримку українцям, пропонуючи не лише тимчасовий захист, а й фінансову допомогу. Соцвиплат нерідко достатньо для забезпечення основних потреб біженців. Кожна країна індивідуально встановлює розміри матеріальної допомоги. Тож, які виплати передбачені для українських біженців у країнах Європи, я розповім. Але перш ніж почну про це розповідати, ви напишіть в коментарях, де ви знаходитесь та чи допомагає вам ця країна. Німеччина – 500 євро на людину та оренда житла. Українцям, які мають статус тимчасового захисту, в Німеччині надають матеріальну підтримку. Центр зайнятості. Ця допомога поширюється на тих, хто не зміг знайти роботу в країні та відповідає критеріям права на отримання допомоги по безробіттю. Зауважимо, що українські біженці в Німеччині мають право на ті ж пільги, що й місцеве населення. Зокрема, доступ до безкоштовних базових медичних послуг, надання німецької освіти дітям та необмежений вхід на німецький ринок праці. Виплата для українських біженців у 2023 році, такі, як ви зараз бачите на екрані, це від 451 до 420 євро. Для одиноких дорослих чи батьків-одинаків ця виплата більша, вони отримують 502 євро. Повнолітні українці – 451 євро. Діти віком до 5 років – 318 євро. Діти віком від 6 до 13 років – 348 євро. Діти віком від 14 до 17 років – 420 євро. Стандартна допомога для сім'ї з 4 осіб може становити від 1538 євро до 1742 євро на місяць. З початку 2024 року ці виплати зростуть на 12%. Швейцарія – близько 500 євро на руки. Українських біженців, які шукають тимчасового захисту в Швейцарії, оперативно розселяють у кантонах, де вони отримують комплексну підтримку, включаючи соціальне житло, харчування, медичне страхування. Крім того, їм надається офіційний доступ до місцевого ринку праці. Щодо фінансової допомоги, то Швейцарія пропонує щомісячні виплати в розмірі, які еквівалентні 1655 євро на особу. Це для громадян України, які прибули через війну. Але замість прямого надання цієї суми, вона перераховується до кантону, де біженець отримав притулок. Ці кошти використовуються на покриття всіх витрат, пов'язаних з проживанням і харчуванням громадян України. Так, лише додаткові кошти виплачуються на витрати, які не покриває уряд кантону. Як правило, ця сума коливається в межах 350-500 франків, враховуючи, що особа може або вже отримує житло, медичне обслуговування та гуманітарні продукти. На яку ж допомогу можуть претендувати українці у Швейцарії? Швейцарія виплачує ще й гроші на повернення додому в Україну. Це близько 500 швейцарських франків, тобто 527 євро на дорослого і 250 франків на дитину. Норвегія – близько 1400 євро під час навчання. У межах інтеграційних зусиль Норвегія надає підтримку громадянам України, які шукають тимчасового захисту. Ці особи отримують середню щомісячну виплату близько 650 євро на дорослого, тоді як діти отримують суму від 250 до 350 євро. У рамках програми інтеграції біженцям надається близько 1400 євро, коли вони починають мовні курси. За допомогою цих коштів вони самостійно сплачують за житло та комунальні послуги. Також Норвегія виплачує кошти на повернення додому та облаштування на перший час. Це 1500 євро. Ірландія – 800 євро та безкоштовне житло. Ірландія – це одна із найгостинніших до українських біженців країн Європи. Держава надає українським біженцям безплатне житло, доступ до безкоштовного медичного обслуговування, безкоштовну освіту для дітей та курси для дорослих. Водночас українці можуть отримати фінансову допомогу. Особа від 18 років отримує 206 євро на тиждень. За опіку над дитиною до 12 років – надбавка 40 євро на тиждень. І за опіку над дитиною від 12 років – надбавка 48 євро на тиждень.
За опіку над дорослим надбавка 138 євро на тиждень. Людям від 18 до 24 років, які проживають не самі, виплачується 117 євро щотижня. Також допомога на дітей до 16 років складає 140 євро на місяць. Велика Британія – від 300 євро на одного громадянина України, які отримали візу та приїхали до Британії. І вони отримують фінансову допомогу, яка складається з одноразової виплати в розмірі 200 фунтів. Це близько 230 євро. Та щомісячні виплати теж мають. Останні залежать від складу сім'ї. Якщо доросла людина до 25 років – приблизно 304 євро. Віком від 25 років – 348 євро. Двоє дорослих до 25 років – 477 євро. Двоє дорослих, один з яких старше 25 років – 602 євро. Дитина – приблизно 332 євро. Крім того, біженці мають право на офіційне працевлаштування та медичне обслуговування протягом 3 років. Франція – 400 євро на місяць та компенсація оренди. У Франції українські біженці отримують виплати від держави з розрахунку 6,8 євро на добу. На місяць людина може отримати близько 204 євро. Фінансова допомога для сімей зростає пропорційно кількості людей. Від двох людей – 10 євро на добу. Для трьох – це 13,6 євро на добу. Для чотирьох – 17 євро на добу. Якщо біженці не мають соціального житла, також виплачується компенсація майже 7,5 євро на добу на одну особу. Загалом виплати на одну людину становлять 426 євро на місяць, а мати з дитиною щомісячно отримує 528 євро. Також один із фондів допомоги сім'ям КАФ частково компенсує українським біженцям витрати на оренду житла. Чехія – 5 тисяч крон на людину щомісяця та допомога з житлом. Протягом перших 6 місяців після прибуття до Чехії українські мігранти отримують фінансову допомогу в розмірі 5 тисяч крон на кожну людину щомісяця, що становить близько 205 євро. Після 7-го місяця сума допомоги переглядається і особи до 18 років отримують 3320 крон на місяць, тоді як особи старше 18 років отримують 4620 крон на місяць. Також українці в Чехії можуть отримати допомогу з тимчасовим житлом. Ще є можливість безкоштовного медичного страхування, але треба враховувати, що його термін дії для дорослих осіб обмежений 150 днями, а для дітей – до 1 року. Крім того, українці, що перебувають в Україні, мають право на безкоштовний вступ їхніх дітей до шкіл і дитячих садків, а також на офіційне працевлаштування. На цьому все. Надіюсь, інформація виявилася для вас змістовною та корисною. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Перша віза – про життя та роботу за кордоном.